гості в Дніпрі. Ми раді вітати вас. На нашому благодійному концерті «Серце до серця». В Україні з 2006 року був створений Всеукраїнський фонд «Серце до серця», засновники якого молоді люди поставили перед собою мету – збереження життя і здоров'я наших дітей. Акція, що полягає в суспільному зборі коштів для закупівлі медичного обладнання, проводиться щорічно навесні з тією різницею, що ставиться певна мета кожного року з різної галузі. Наприклад, врятуй дитині життя, я хочу чути світ, я хочу бачити світ. З 1 квітня цього року стартувала 14-та акція Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» під гаслом «Дитяче серденько, живи». Кошти збираються з метою придбання кардіологічного медичного обладнання для дитячих лікарень України. Слово надається голові громадської організації «Молодіжне об'єднання «Нове покоління» Кам'янщини» Юрченко Антону. Він є куратором в Кам'янському районі по організації та проведенню всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». Доброго дня! Доброго дня, діти, батьки, вчителі. Дуже приємно, що музична школа імені Петра Чайковського третій рік поспіль організовує такий гарний захід, збирає нас всіх разом у родинному колі для доброї, благодійної і щирої мети допомогти нашим дітям, дітям України. Як вже сказала Олена Миколаївна, 1 квітня стартувала 14-та акція, яка проходить щороку навесні. Цьогорічне гасло акції всеукраїнської благодійної «Серце до серця» – «Дитяче серденько живи». Отже, ми разом з вами збираємо кошти для того, щоб дитячі серця билися в унісон разом із нашими. За статистикою, щороку близько 10 тисяч дітей у нас в Україні народжується з вадами серця. І 1500 з них, звичайно, це приблизно, мають дуже важкі ступені хвороби серця. Тому обласні лікарні, дитячі обласні лікарні потребують сучасного обладнання, яке б допомагало нашим діткам вчасно виявляти певні хвороби, допомагати їм у лікуванні. Зокрема, це придбання приладів МРТ, УЗД обладнання, яких катастрофічно не вистачає в усіх обласних дитячих лікарнях. І тому громадськість активно долучається і намагається підтримати і лікарні, і наших дітей. Минулого року 18 волонтерів по нашому району збирали кошти для діток з вадами слуху. І приємно, що в нас в районі була зібрана сума в розмірі 9272 гривень. І на фоні всіх 65 тисяч, які зібрали в області, це дуже поважна і гарна сума. Я вважаю, 14% від загальної суми в області зібрали саме в Кам'янському районі. Тому це дуже приємно, що наші серця, наші душі все ж таки дуже теплі і щирі для таких справ. І загалом по Україні було зібрано понад 3 мільйонів гривень. І наші обласні лікарні поповнились чималою кількістю обладнання, які допомагають діткам із вадами слуху. Зокрема, наша обласна Черкаська дитяча лікарня поповнилася сімома слуховими апаратами, які не могла придбати держава. На ці 65 тисяч було закуплено 7 дитячих апаратів для слуху. Тому ми дуже раді і приємні, що ми долучилися, ми змогли і ми підтримали, і саме в них є часточка. Важливо повідомити те, що все обладнання, яке купується за рахунок акції, дається діткам у використання абсолютно безкоштовно. За це ніколи не збираються кошти, і всі вони є з поміткою благодійного фонду «Серце до серця», тому кожен може запитати в лікарні, побачити, пощупати на те, що це дійсно є так. І дуже приємно, що з кожним роком акція набирає все більше обертів. До закінчення 14-ї акції залишається менше тижня, і нам приємно, що вже кілька скриньок волонтерів відкрили,
маємо вже 2500 гривень, ще більше 10 волонтерів у нас працює, тому сподіваємось, що цьогоріч наша сума буде також не меншою, ніж щороку. А вам я дякую за те, що ви є, за те, що ви збираєтесь, за те, що ви робите музику, яка здатна також лікувати наші серця, наші душі, і те, що ви вмієте. Даруйте свій талант оточуючим, і наша нація завжди буде здоровішою. Дякую вам. Дарують свої таланти, свої вміння самому дорогому здоров'ю нашому дітей, наших дітей. А дорослих просимо, хто є бажання долучатися до акції, стоять скриньки в кошу, хто зможе, будь ласка, підтримати цих наших волонтерів. Розпочинаємо наш концерт з класичного твору Людвига ван Бетховена у виконанні ударно-шумового ансамблю та трьох скрипалів Щедрівої Марії, Кам'янецької Діани Ситих Софії, прозвучить пісня Бетховена «Сурок», український бабак. Але ми всі знаємо, як сурок. Це сумна пісенька на слова німецького поета Гетте. Тут йдеться про маленького хлопчика, який заробляє собі на прожиття, на хліб, ходячи по містам, виконуючи пісеньку із видресуваним своїм сурком. Тож, до вашої уваги. Бетховен «Сурок».
Всі ми знаємо, що наше місто багато на історію. У нас побувало багато відомих людей. Серед них Петро Ілліч Чайковський, ім'я якого носить наша школа. Саме в Кам'янці Чайковський працював над багатьма своїми шедеврами. Над операми «Пікова дама», «Ранста діва», «Євгенія Єгін», над своїм шедевральним балетом «Лебедеве озеро». І ось один танець цього балету зараз виконає наша маленька учениця Донець Єва. У її виконанні звучить танець маленьких левів. Thank you.
увагу. Також наші дітки поділяють таку форму навчання, як ансамблі. І от зараз у виконанні учня дропасу Бебера Богдана та його знача Ревенко Вадима Миколаївни прозвучить танцювальна Миколи Юванського. Оцінило її майстерність і дало не перше місце, а навіть більше гран-при. Її виконання прозвучить Борецька Кравчука. Концертмейстер Жилкоря Борисна, клас Булача, Загачу Борисна. Thank you.
Thank you.
включіть фортепіано. У виконанні Осієнко Дарини звучить гумореска Віктора Косенка. Thank you.
людей спільно. У виконанні Січко Лізи прозвучить пісня відомого українського сучасного пісняра Георгія Майгороди «Зацвітай же, Боженька весела». Thank you.
основоположником жанру фортепіано фільда. Ноктюрне фільда – це завжди чистота, ніжність, лірична споглядальність, натхнення, глибока чуттєвість. І зараз у виконанні Рубенко Поліни прозвучить один із ноктюрних фільда «Світом альтеру». Thank you.
І саме образ цієї холодної, але прекрасної істоти став символом парку Копенгагену. А наш сучасний український композитор Володимир Коровіцин написав п'єсу «Русалка», яка прозвучить у виконанні Рубко Ур'яни. Thank you.
прозвучить прелюд даного класу.
мелодію для ангела Логальда. Thank you.
закінчуємо наш концерт. Ми давайте подякуємо нашим дітям, скажіть, що є. Побажаємо всіх дітей, щасливо радісно дитинства. А всім присутнім нам впередодні великого світлого свята Христового Воскресіння бажаємо вам добра, світла, тепла в душі, любові в серці і світло майбутнього нашої країни. Навзаєм.